Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, наймовірніше, на цьому тижні буде опублікований звіт з приводу виконання вимог України в контексті отримання нею статусу кандидата у члени ЄС. Нагадую, цих вимог є 7, і вони виходять з реформи Конституційного суду, судової реформи, антикорупційної реформи, боротьби щодо відмивання коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським. Це прийняття закону про медіа і зміна законодавства про нацменшини. Видання Reuters опублікувало інформацію, що у Європейському Союзі вже є певна попередня оцінка щодо виконання Україною цих пунктів. І згідно цього видання, Україна відповідає 2 з 7 вимог для вступу до Європейського Союзу. За інформацією медіа, виконані пункти стосуються законодавства про ЗМІ та судової реформи. Однак, зі слів чиновника Євросоюзу, серед 5 пунктів, залишених без уваги, залишаються ключові, зокрема, про боротьбу з корупцією. У звіті Європейського Союзу цього тижня зазначить, що Україна виконала лише 2 з 7 умов для старту перемовин щодо членства у Європейський Союз. Однак іноземці підкреслять, що прогрес був досягнутий попри війну з Росією. Про це з посиланням на власні джерела в ЄС повідомили у виданні Reuters. Європейці висунули Києву 7 умов, які я знову ж таки назвав. І ось як попередньо звітується про виконання нашою державою цих вимог. Прогрес є, звіт буде помірно позитивним. Мова йде не про прикрашення реальності, а про визнання прогресу. Наприклад, були відомі антикорупційні справи, сказав співрозмовник видання, що побажав залишитись анонімним. Інший чиновник ЄС зазначив, що в Україні призначили нових керівників спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП та Національного антикорупційного бюро НАБУ, але закон про боротьбу з олігархією у Європі визнали недостатнім. Що стосується реформ, то склянка була б наполовину повною. Ми б ніколи не прийняли негативного тону щодо України на даний момент. Судові реформи мають певний прогрес, хоча ще є ключові, які потрібно виконати. Не всі задовільні. У матеріалі йдеться, що цей звіт ЄС називають проміжним оновленням перед офіційною оцінкою, яка запланована на жовтень 2023 року. Журналісти з'ясували, що документ нададуть національним представникам у Брюсселі вже 21 червня. Тобто завтра. 27 країн-членів мають останнє слово щодо того, чи починати з Києвом переговори про членство та коли. Щоб відповідати вимогам, Україні доведеться привести своє законодавство у відповідність із багатьма широкими стандартами ЄС, починаючи від клімату до праці. На практиці шлях України до членства займе роки, і мало хто вірить, що країна може приєднатись, перебуваючи у стані війни з Росією, додали у медіа. Ну, про це також говорили певні чиновники у Європейському Союзі, що Україна набуде повноправного членства у Європейському Союзі, але це відбудеться після того, як ми отримаємо перемогу над Росією. Також варто відзначити, що у цьому звіті, скоріш за все, будуть ще певні рекомендації щодо того, як потрібно довиконати відповідні 5 вимог для того, щоб почати у подальшому повноцінну розмову щодо вступу України до Європейського Союзу. Ну, можу сказати, що 2 з 7 – це не дуже, знову таки, позитивний результат. І ми, знову ж таки, говорили про те, що тут потрібно, знову ж таки, було більш плідно працювати над тим, щоб максимально повністю виконати ці вимоги для того, щоб якнайшвидше розпочати діалог щодо вступу
України до Європейського Союзу. Але знову ж таки, це та інформація, яка подана з засобів масової інформації, і ми все ж таки будемо очікувати проміжний звіт, вже в якому ми побачимо більш детально інформацію щодо виконання тих чи інших вимог України для початку діалогу щодо вступу до Європейського Союзу. Але вже європейці говорять нам про те, навіть якщо опрацювати відповідний матеріал видання Retent, що нам потрібно далі удосконалювати як судову реформу, так і проводити реформи в контексті подолання корупції. Питання щодо антиолігархічного закону, воно знову ж таки залишається відкритим, і цей закон знову ж таки або потрібно буде змінювати, або йти за тими практиками, які проходили європейські країни і Сполучені Штати Америки, коли вони долали таке поняття, як олігархія. Питання не зняти також щодо реформи Конституційного суду України в контексті зміни норми щодо конкурсу відбору кандидатів до Конституційного суду. Тут якраз була знову ж таки критика, що має знову ж таки бути 4 експерта-міжнародника у складі дорадчої групи і 3 експерта від України. А нагадую, той законопроект, який був прийнятий Верховною Радою, там є 3 експерта-міжнародника і 3 представника від України. Ну, Європейський Союз, знову ж таки, це не влаштовує. Тому з відповідної інформації вже можна говорити про те, що потрібно далі працювати над реалізацією усіх цих 7 вимог, які нам висунув Європейський Союз. І я, знову ж таки, не буду голослівним, але повторю цю фразу, яку говорив раніше, що чим швидше ми виконаємо ці 7 вимог, тим швидше будуть відкриватись двері для вступу у Європейський Союз. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!